Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Триває війна. Це 23-я війна, яку Росія веде проти України. І вже майже 3 роки гинуть кращі з кращих. І якщо ми, браття і сестри, не будемо гідно шанувати тих, хто віддає за нашу незалежність життя, то чому ми научимо своїх дітей і прийдешні покоління? Так склалось неймовірно, що геніальний український музикант, контртенор, бас-баритон, прима гранд-опера, уродженець Донбасу, який народився в Луганському селищі на Бахмутський район Донецької області, вихованець капели легендарної «Дударик», Василь Сліпак, якому аплодували найповажніші зали світу, поїхав з Парижу на рідну країну, на фронт, і в складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор» загинув від кулі снайпера. Гідно вшанувати його ім'я ми могли б, і я звертаюся з цим, і багато колег-депутатів з Радикальної партії рідної не тільки підписали це звернення, щоб Національну філармонію в Києві назвати іменем Героя України Василя Сліпака. І ні в новому році, і ніколи в житті не забивати подвиг тих людей, які виборюють в цій важкій війні нашу незалежність, нашу свободу, нашу державність. А завершити хотів би словами реквієму, який написав наш український поет Дмитро Лазуткін. Ці слова поклав на музику мій друг Іван Леньо, кожен може послухати. І ці болючі слова – це знак пам'яті, це шана кожному полеглому на фронті. За законами математики, мінус доля на мінус час, небо ритма ридає, солдатики, небо ритма ридає по вас. Хтось звіряв на мапі маршрути, хтось дивився на зорі з печер, нерозкритими парашутами називатимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано, збиті сонця, немов бурштин, нині небо ридає ритмом, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає свій шлях. Запікається кров'ю історія, мов дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем, так лягло, згідно правил балістики. Так розквітло німим вогнем, ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє натріснута вісь. Нині небо ридає ритма, і свічок опускається віск. Вже за все перед Богом прощені, линуть ангели дембеля. Засинайте навіки, хлопчики, це навічно ваша земля. Герої не вмирають, слава Україні! Героям слава. Дякую. Запрошую до слова народного депутата.